Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас буде безумовно цікава розмова з цікавою людиною. І з вашого дозволу хочете взяти трошечки, ну, я не скажу, що це тайм-аут від там питань політики чи ще чогось, бо вона тут буде, ця політика, ми нікуди від неї не подінемося. І війни ми поговоримо про ту сферу, про яку у нас прийнято дуже часто забувати, причому саме про ту сферу, про яку ми, в принципі, вже з тією людиною в цій студії говорили десь півроку тому, але от варто, що називаю, можемо повторити. Да, і варто повторити. Чому? Тому що насправді треба розуміти, що війна надовго, і нам треба вчитися якось існувати в цій реальності і розуміти, що те, що відбувається в нашій культурі, це історія про те, якими очима на нас будуть дивитися через 10-15 років. Це про те, що будуть слухати наші громадяни, це про те, як вони будуть сприймати світ і все решта. І якщо вони, вибачте, у нас замість там, не знаю, оперного театру, філармонії буде якась повна фігня, то потім не дивуйтесь, що сюди знову почнуть приїжджати якісь російські оркестри, чи наші люди почнуть дивитися яких-небудь там якусь русню. Коротше, сьогодні до нас в гості прийшов відомий український музикант, журналіст, культуртрейгер, як я його назвав. Антін Жуков, з яким ми ще маємо честь грати в одному колективі, але це в даному сенсі ніякого значення не має. Привіт, пане Антін. Привіт. Нормально? На культуртрейгера погоджуєшся? Я тільки от 3 хвилини назад дізнався, що це значить. Та ладно. Борець за культуру. Ну, да, такі. Чуть-чуть є таке. Ну, от культуртрейгер, я ж кажу. Ну, а тепер розпочнемо нашу бесіду перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до от, дуже важливої теми, через яку Антін прийшов. Справа в тому, що Антін у нас є співробітником, музикантом Київського оперного театру, того самого красивого-красивого, зсередини, не дуже зовні, да? Буга, навпаки зовні, а не дуже красиво. Ні, він архітектурно, то він красивий і зсередини дуже сильно, то таке, я про інше. Хоча Антін каже, що там свого часу поламали акустику, я правду кажу? Так, так. Ну то ладно, це окрема історія. По-моєму, позавчора, нарешті петиція з вимогою до Зеленського, нарешті звільнити господина Ткаченка з поста міністра культури, там, інформаційної політики, хто чим він там ще займається, досягла 25 тисяч. Значить, тепер президент, згідно закону, має розглянути цю петицію. По-перше, чи ти її підписував? І твоє ставлення, то треба звільняти цього видатного діяча чи ні? Особисто я її не підписував, я бачу цю петицію. Але я, чесно кажучи, вже трошки розовірився в цих петиціях. В смислі, взагалі, що ти, ну, да. Ну, це дуже часто не призводить ні до чого. І в цій ситуації, мені здається, що теж не буде такої реакції, як люди очікують. Ну, подивимося. В принципі, тут зараз от під час війни стала така проблема, яка от і в оперному театрі вона є, що у людей закінчуються контракти, да, у керівників. От. І на їх місце просто призначають якихось людей, ноунеймів якихось, або не зовсім ноунеймів, або, ну, але це ж немає цієї процедури якби, конкурсу, так. Немає ніяких програм, люди нічого не, якби, ну, якесь своє бачення майбутнього там, розвитку там, якоїсь певної організації, вони ж не подають. От, і все це виглядає так, ніби як такі захвати. От, і з-за цього оперний театр і вийшов на протест біля Міністерства культури, і я так розумію, що багато музикантів тоді десь в ці дні долучилися до петиції, тому що розповсюджували там в соцмережах. От. І так воно швиденько і набрало до 5-го числа, по-моєму, там було заявлено, що треба було. От. І оперний театр доклався до цього, мені здається, дуже сильно, тому що ця ситуація багатьох музикантів, ну, не влаштовує. Ну, просто ти розумієш, друже, тут ти кажеш як музикант, а я тобі скажу, що ще є, наприклад, давайте не забувати, що господин Ткаченко у нас не тільки культурою рулить, а ще й інформаційною політикою. Ну, тобто, так, от цей ужасний, це страшенна патороч під назвою «Єдиний телемарафон» там, і так далі. Це всім, це ж керує ця прекрасна людина. От, наприклад, сьогодні зраночку зайшов, подивився, чим займається пан Ткаченко. Він поїхав петриківським розписом займатися, на стінки малює квіточки. Ну, я присягаюсь, друзі, можете зайти до нього на сторінку. Ну, для мене господин Ткаченко завжди буде назавжди асоціюватися, до речі, от з тим. Ну, да, пам'ятаєте, да, да? Коли цей унікум вирішив придумати новий тризуб, а потім виявилося, що це знаки спорно. От, ну, як би, немножко неудобно вийшло. Ну, от це от рівень цієї людини, на мій погляд. А ще, от, перед тим, як ми перейдемо до всього, розкаже Антін, от те, що ви зараз будете слухати, це ж, пам'ятаєте, ми всі студії розказували вам про те, як вони хакнули Держкіно, як вони хакнули Центр Довженка, коли вони там УКФ, кінолог, що відправили, кінолог-гіпнотизер, який у нас тепер збирався керувати Довженко-центром. Саме міністр Ткаченко не призначає, вже двічі людина перемогла на конкурсі Олена Гончарук.
двічі продовжує Міністерство культури її не призначати, просто тому, що, я так розумію, ця людина не подобається господину Ткаченка і Єрмаку, його, так сказати, великому начальнику. Але от тепер, друзі, щоб ви не думали, що це випадковість, ще одна цікава історія з ще одною дуже важливою українською культурною формацією під назвою «Київський оперний театр». Прошу. Національного про Україну, так. Ну, поки що ситуація завмерла, да? Тому що... Якби... Ти з самого початку розкажи, щоб люди розуміли всю, так сказати, розвиток весь історії, щоб просто розуміти управлінські рішення містера Ткаченка. Ну, я тоді почну ще з більшого. Нинішній генеральний директор Петро Чуприна, він з 99-го, мені здається, року керує. Міст? Керує, да. Ну, він до того керував там дитячим оперним театром, тому що на Подолі. От. Ну, це такий радянський, якби, директор з тих часів. Да, він з комсомольської, по-моєму, організації вийшов. Теж мій колега контрабасіст. От. Але, ну, якби, от уже чверть століття, да, виходить, майже з 99-го, це скільки, 24 роки вже. От, у нього підійшов контракт, да, під, якби, ну, все, вже закінчився. Його подовжили там на 2 місяці, ми писали якусь-то там бумагу, були збори в театрі. От. А потім, коли закінчився і ці 2 місяці закінчилися, музиканти пішли під стіни оперного театру. Да? От. Хто такий пан Чуприна? Ну, якби, це радянський такий нормальний управлінець, скажімо так. Да? От. Вони пройшли там, да, якісь певні там складні часи, да, з під керівництвом Чуприни. От. Але станом на зараз, на 23-й рік, да, ну, ясно, що це такий стиль управління, він неякісний, неефективний. Зацикленість була дуже велика на радянському репертуарі. Тобто в оперному театрі йшли там «Лебедіне озеро», «Щелкунчик», це були якби самі такі ходові. Навіть було таке поняття у нас там «Лебедіне цени». Да, да, ну, да, тобто, да. От, це завжди возилося на гастролі, там в Японію там возилися три балети Чайковського. І на цьому, в принципі, це було таке ядро. От, і репрезентація, скажімо так, нашого оперного театру – це саме от якраз балет. Угу. От, в оперному, якби, от в цьому цеху там була ситуація трошечки інакша, але там теж було дуже багато російської музики. От, наприклад, у нас там під час Майдану ставили виставу «Сказка о царі Салтані». Угу. Прямо під час Майдану. Це було так, приходиш з Майдану в театр, а в театрі співають про царя. Клас. От. Ну, от якби були такі моменти, але при цьому всьому, за ці всі роки, от, що я працюю навіть в театрі, та й раніше, такої суттєвої критики по суті саме от, направленої на репертуар, на політику, да, репертуарного театру, її майже не було ніколи. От. І це було дуже дивно, тому що, ну, якби, існує проблема, да, а ніхто на неї не звертає уваги. От. Як, наприклад, відбувалися кадрові зміни там, в театрі в свої часи, там, да, це ж, знову ж, за генерального директора Чуприни. От. У нас був там головний диригент Кожухарь, Володимир Маркович Кожухарь. От, і в якийсь там певний момент у них там сталися якісь свої внутрішні конфлікти, і стало питання про те, що треба його міняти. Я так розумію, там десь на горі в них. Там, да? От. Але ж критики немає, ну як в західному світі це робиться. Да? Є якась критика, десь незадоволена публіка, десь там впали якісь там прибутки чи щось таке. Ну, є якась движуха навколо цього, якийсь медійний певний такий шар, да? Який от розкручується. От. У нас такого нічого немає. Всі рецензії схвальні, все клас, все супер. Ну, як знімати людину? От. І тоді, от 2000, по-моєму, це 10 чи 11 рік, було прийнято геніальне рішення. Скасували просто посаду головного диригента на певний час. От. В кінці сезону скасували, а з наступного сезону призначили нового, причому видумали посаду, музичний керівник. І зайшов чинний, якби, головний диригент Микола Дядюра. От. Він був там, по-моєму, перший сезон він був музичний керівник, а потім повернули посаду головного диригента, ну, якби все красиво. Та-та-та-та. Да. І знову почалась та сама історія. Якби, ну, суттєво нічого не змінилося. Да? Ну, якби я маю на увазі в репертуарі і в стратегії там, розвитку театру. Да? Угу. От, і всі, ну, якби, і пес зажив по старому. Да? От. Тобі, до речі, придумали тут колеги-музиканти, передають, що тебе можна назвати контрабандисткою. Да? Як тобі таке визначення? Ти давай віщай, ну просто знаєш, що люди слідкують, а люди вот. Дивляться. І всі кадрові зміни вони відбуваються або якимось таким природнім шляхом, коли хтось вмирає просто, да, і там призначають нову людину, або таким от якимось таким дивним способом, коли ні за що зняли і ні за що поставили нового. Да? Угу. Потім ситуація трошечки змінилась, тому що там
15-му, здається, чи в 16-му році, оце був сумнозвісний закон про контракти. Да, да, да. От, що тоді сталося? Тоді сталося така, це був, до речі, такий перший більш-менш медійний скандал, пов'язаний з академічною музикою. От. І він був знову направлений не на репертуар, ні на якусь культурну політику, а це була суто така історія з контрактами, тому що розроблявся законопроект як закон для керівників, щоб у них було обмежено термін їх перебування на посаді і конкурсне призначення виключно. От. Але в якийсь там останній момент буквально на закритому якомусь засіданні в Верховній Раді просунули, значить, що всі музиканти, повністю всі посади переходять на короткострокові контракти. Причому, якщо керівництво на 5 років, то музикант від року до 3. От у нас в театрі досі ми сидимо на контрактах 1.5 року. Це дуже суттєво якби розкололо колектив. Були протести там, були там, і, по-моєму, 10 людей такі не підписали ці контракти і їх звільнили. Із цих 10, по-моєму, одна людина виграла суд, але ж, ну, якби рішення суду було таке, що приходьте і підписуйте контракт, ну, все так. Одно. Йому там виплатили якісь компенсації, там і все. От. І зараз, от цікава дуже така ситуація, от закінчиться контракт у генерального директора. От. В принципі, музиканти, розуміючи, що обирати між тим, що вони знають, і повною невідомістю, тому що чутки ходять страшні про те, що це просто людина буде не з нашої сфери зовсім. Ну так це ж фірмовості. Я ж, чому я приводив, вибач, друже. Да. Чому приводив приклад, знову ж таки, кадрової політики нинішнього Міністерства культури? Тому що я, до речі, ніяк не можу зрозуміти, чому. Ну, тобто, окей, я розумію так, ну добре, вам треба типу, взяти під контроль, ну, це фірмовий стрільчик Єрмака і Кунлі Ткаченка, щоб всюди були твої люди. Твої, так? Да? Окей. Так що, не можна знайти, умовно кажучи, серед колективу людину, з якою ти будеш працювати? Ні. Вони беруть якихось абсолютних пройдисвітів, от реально пройдисвітів. Ну, я не знаю, це додуматись на центр Довженка, тобто, ну, такий, знаєте, от, наприклад, якщо ми на секундочку з музики перенесемося в царину кіно, це такий, знаєте, був, ну не знаю, ну, прям хедлайнер всього, що хорошого, що сталося з українською кінематографічною сферою за останні там постмайданні часи. І спробувати туди протиснути, ну просто, ну реально, ну Кашпіровського какого-то типу. Я просто, я чи на роль Держкіно поставити людину, яка вообще керувала кінотеатром в Запоріжжі. При всьому повазі до Запоріжжя. Тобто я просто не можу зрозуміти. І от тут, а чому не можна на оперний театр спробувати поставити когось, хто, ну, типу, чи знову треба якогось кінолога, що ставить там? Типу... Ну, тут проблема, вона, якби, ну, знайти, напевно, людину можна, але проблема, вона ширша, і теж про це майже ніхто не говорить. От я нещодавно зацікавився там, от, сферою менеджменту, наприклад, да? У нас там в Кульку, там, і в цирковому, по-моєму, училищі є навіть уже розроблені курси з менеджменту, але вони стосуються культурний менеджмент. Поп-музики. Да? Ну, там, виходить, якби менеджер поп-зірки, як воно так воно називається. Там. От. Але прикол в тому, що в сфері там, поп-музики, да, вже там близько 20% менеджерів, які займаються гуртами там, да, і всякими цими коломузичними штуками, 20% вже мають освіту. От. А в академічній музиці таких курсів навіть просто, щоб, ну, я не знаю, таких якихось приватних курсів навіть немає. Не кажучи вже про консерваторію там чи щось таке. Тобто, дуже цікава ситуація. То, щоб мені потрапити на роботу, наприклад, в оперний театр, да, я маю мати диплом з відповідною освітою, да, там, стати магістром, наприклад, там, да, і щоб без досвіду роботи. Або якщо я спеціаліст, то мені треба досвід роботи там 2 роки, там, все таке. От. А на керівні посади заходять люди, у яких немає ніякої профільної освіти взагалі. Ну, тобто, це будь-хто фактично може стати керівником. Головне, щоб у нього був якийсь там певний досвід роботи. Да, і все. От. І ну, це дуже смішно. Ну, людина, яка буде керувати оперним театром, яка не знає нотної грамоти, ну, це досить цікаво. Да? Ну, да, так і до чого я там? А це з приводу того, що от ходять страшні чутки, що вам хочуть нав'язати людину взагалі не зі сфери. Так от, я не досказав про спільноту. От. І люди, які от тоді не згодилися з контрактами, да, вони все одно десь працюють, все одно на контрактах і так далі, але просто, ну, вони вийшли з оперного театру, вони дуже захейтили ситуацію з оперним театром під Міністерством культури. От. Хоча, ну, якби це виглядає досить дивно, тому що, ну, просто обзивати людей там рабами, да, що вони... Люди вийшли, тому що вони не знають, що їх чекає.
І вони готові якби утримувати хоча б цю владу, яку вони знають. Ви, значить, вийшли ще раз поясни, тобто на днях під Міністерством культури відбулася акція про так. Розказуєш, ти ж пояснюєш, Антін, бо ти думаєш, що всі знають про те, що відбувається в цьому. Повір мені, ні. Да, наше керівництво, тобто головний диригент, головний режисер, головний хормейстер, да, наша дирекція там оркестрова, да, вони якби ініціювали цю акцію під Міністерством культури і попросили вийти музикантів. В принципі, більшість колективів, ну якби більшість цехів наших всіх там, да, вони вийшли дійсно по своєму бажанню. Це не було якби якось примусово чи щось таке. Хоча в Фейсбуці там, да, це подається зовсім по-інакшому. От. Ну і в принципі наводяться такі аргументи теж, ну якби зрозумілі, що коли була проблема у колектива з цими контрактами, да, керівництво стало на бік якби закону, типу. Угу. От. А коли тепер керівництву загрожує якась небезпека, да, колектив все-таки приєднався. Да? Ну, але це ситуативна, якби, я так розумію, колаборація, тому що ну, дійсно люди бояться невідомості. І дуже бояться, що от якийсь черговий кінолог чи хтось такий, да, зайде на посаду у генерального директора під час таких подій, які є в країні, і що буде з фінансуванням, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, дивись, скажімо так, якщо говорити про попередні кейси, то я для себе таку відповідь вивів. Знову ж таки, я не претендую на істину, це всього лише моя точка зору, але мені здається, що чому так відбувається? Ну, по-перше, тому що фірмовий стильочок, знову ж таки, менеджменту пана Єрмака полягає в тому, щоб контролювати все, всіх, і поставити на посаду навіть якусь там, не знаю, тобто от мадам, яка з Болгарії поїхала послицей, да? От, але своя. Ну, да, да, да. Але окей, хорошо, своїх ти розставив. Ну, наприклад, в випадку з будинком з центром Довженка, я це вже не мої думки, там явно мова йде про бажання просто захопити будинок і продати його забудовникам. Якщо ви були на Голосіївській площі в Києві, ви розумієте, там от цей центр Довженка, а ззади нього вже величезний кілька хмарочосів, і їм ідеальненько було захопити цю будівлю для того, щоб там влаштувати якийсь там торговельний центр. Ну, БЦшечку, як водиться, да? А оперний театр, ну, це ж не, ну, це, що там красть, коротше, якщо таким дуже простими словами? Ну, як би, кожна постановка, це певний кусок, шматок грошей. Ну, все одно, грошей. Ну, ти думаєш, це реально великі гастролі, плюс, ну, у нас досі є гастролі в Японії кожен рік, там, балет виїжджає кудись там окремо, вони самі їздять без оркестра. Напевно, ну, якісь ресурси ж виділяються. Я, чесно, я от в цьому, в цій царині, якби, там, фінансів, я не дуже розбираюсь, але, ну, оренда, наприклад, оперного театру, вона ж теж коштує 500 тисяч, по-моєму, ну, оренда залу, там, ну, і так далі, і так далі. Ну, якісь там певні механізми є. Якщо навіть консерваторії ловили там на хабарі якогось діяча, який там в оренду зал здавав за відкати, там, ну, то в оперному театрі, напевно, є багато всяких плюшек, які комусь потрібні. От. Але ж проблема не в цьому. Проблема в тому, що ні в спільноті музикантів, ні в спільноті якби оцих оцих діячів нема обговорення суті, для чого існує оперний театр. Для чого існує, причому не просто оперний театр, а національний театр опери, балету, да, який якби є флагманом, по суті, повинен бути, але він таким не є. От. І без цього головного розуміння якби в діяльності, все інше взагалі не має ніякого значення. Ну, будемо ходити на роботу чи не будемо ходити на роботу. Це ж, ну, це вже, ну, як мені здається. І от якраз в цьому сенсі жодного немає, якби подвижок ніяких немає. І навіть де, по-моєму, місяць тому Вийшло інтерв'ю з Галиною Григоренко, це, по-моєму, заступник міністра. Так. От. Де вона, їй задають питання, що от чому Міністерство культури не впливає на репертуар національних колективів? А вона, каже, що, а ми не маємо права впливати і взагалі ми цим не займаємося, тому що от, якби, от у нас таке бачення. Або там це якось не відповідає якимось там критеріям. Ну, для мене це не зовсім зрозуміло, тому що навіть на радіо, на телебаченні якісь квоти з приводу там українського контенту, да, ну, в оперному театрі цього не існує. І у нас там, ну, в принципі, із регулярних вистав, ну, всього так от, щоб от прям йшли. Їх всього дві. Наталка Полтавка і Запоріжжя за Дунаєм. Це наш український репертуар. Да? Поставили Ярослава Мудрого, з'явилася одна критична стаття на це з повним розбором.
в «Українській правді». От. Всі були в повному якби розчаруванні від цієї статті, дуже багато було хейту з цього приводу, хоча це просто була критика, звичайна. Ну, у нас просто немає цього якби культури, в принципі, оцього от спілкування, скажімо так, в медіа. Да? Типа своїх не обмочити нельзя. Ну, типа, взагалі нічого нельзя. Окей, ти ще хотів про філармонію поговорити. А що у нас в філармонії відбувається? Ну, от філармонію якраз призначили ВО генерального директора, от, але команда старого генерального директора пана Остапенка, вона нікуди не пішла, він залишився, по-моєму, радником там, чи щось таке. От, і вони відкопали дуже цікаві такі от штуки, що, значить, є у нас в нашій сфері охоронні норми, так звані. Тобто ми можемо працювати там не більше там скількогось там концертів. А то казав барабанщик Beatles, пам'ятаєш, да, в одній пісні, там, де він грав, і в кінці там, по-моєму, Helter Skelter, в кінці було крик. I got a blister on my fingers! Ну, типу, що, що в мене валдирі на пальцях? Це ти маєш на увазі ці охоронні норми, щоб валдирі не було? Чи що? Ні, ну там просто якісь були такі норми, які в радянські часи ще старожили мені розповідали, що, наприклад, в оперному театрі, якщо ти хочеш більше заробляти, то ти можеш якби переступати межу цієї норми, і далі тобі вже доплачують, якби там. Ну, це би було тоді. Зараз вже такого нема. Зараз сидів кабак і грає. От, але в філармонії, наприклад, ну, є там, по-моєму, там 6 концертів на місяць, у них от є така норма, і більше вони, в принципі, не мають її. Ну, тільки 6 концертів на місяць ти маєш право відіграти. Ну, це багато, насправді. Це 6, багато? 6 концертів, так. Ну, якщо, наприклад, там... Тобто 6 вечорів, грубо кажучи. Ну, так, да, ну, але ж це ж репетиції, це ж нові програми, це ж не одна програма 6 разів, розумієш? Це, якби, треба вже готуватися, і все, ну, це достатньо... Ну, енергозатратно. Плотний графік, так. Да. Якщо стосується там симфонічного оркестру, це більш виконувано. Якщо стосується камерного оркестру, то складніше, там, да. Складніше, тому що у них все-таки якість, там, да, вони більше над програмами якби працюють. І для них це досить тяжкий виклик, але тут штука в тому, що тепер, якщо музикант, тобто по новим цим законам філармонічним, якщо музикант не грає 6 концертів на місяць, угу, то він отримує 66. 66%? Від зарплати. Ага. Якщо він грає менше, ніж 6 концертів на місяць. А, отак. Норма виробітки, так? Так. Тепер вони цю охоронну норму якби перевернули до гори дригом, і тепер, типу, от, тобі треба зіграти 6 концертів. Але ж, виходить, що, наприклад, уяви собі, симфонічний оркестр, да? Ну, ясно, що не весь склад зайнятий, так? Ну, є там програми, наприклад, там, з музикою там, Ріхарда Штрауса, наприклад, да, там, де повний склад. І там склад. Літавра не потрібна. Ні, там навпаки, там повний склад, да. Або, наприклад, вечір симфонії там Гайдна, наприклад, да, де склад обмежений. І от. І доходить вже до смішного просто, що коли там просто піворкестра встає і заходить друга частина піворкестра, щоб просто всім зіграти концерт, розумієш, щоб в концерті були зайняті весь склад, щоб всі отримали 100% зарплати. Ну, це просто якби трудодні, да, от їм. От, і, ну, це просто ситуація... Трудовые будні. Да. Одним словом, трудовые будні. Ситуація на межі абсурду, mm-hmm. Тобто формувати якусь концептуальну програму вони тепер не можуть, тому що їм треба, щоб було задіяно там, просто максимальна більшість людей. І от це тепер головна проблема всіх колективів філармонії, щоб просто всі працювали. І от якщо в камерному оркестрі, наприклад, є 2 контрабаса, ну, то, що стосується там моєї професії, да? А зайнятий один, наприклад, тому що це там вечір музики Баха, то вони просто по черзі тепер грають. Не так, як раніше, що один грає концерт, другий відпочиває, да? Mm-hmm. От, і потім там вони міняються. А вони в концерті тепер ділять програму пополам. Тобто один сидить, чекає, поки перший пограє, і потім міняється. Ну, це просто абсурд. Такого ніде немає. І, ну, і ясно, що зайнятись там четвертого фагота там, і, наприклад, там перших скрипок, вона зовсім різна. Так само, як і ударники, от як ти кажеш. Да? Ну, це і... пожартував. Да. Ні, так це було навіть. Колись на зборах там досить обурливо, там у нас пані флейтистка казала, що в мене багато нот, а от у більшого барабана... Стоїш. Да. Главне тільки в ноту попасть. От, але це абсурд. Ну, це повний абсурд. І ситуація там накаляється, тому що музиканти, ну, якби намагаються якось протидіяти. Зараз там щось з профспілками нарешті підіймається цей рух профспілковий. Ну, тобто якась двіжуха у них почала. От. Але це все пов'язано, от, знову ж таки, з цим от... Новим менеджментом пана Ткаченка, да? Так, да, тобто закінчився контракт, давайте ВО якогось призначимо і буде там, якби, ну, в філармонії, наприклад, зайшов там, ну, досить поважна людина, Михайло Швед, там, все. Але я так розумію, що із-за того, що стара команда залишилась, тому що у пана Остапенка є ще 2 сина, які там працюють в філармонії, от, і, ну, тобто, вони старий менеджмент не вибили, от, а, якби, а новий ще не...
Слухай, а можна таке нескромне питання? А скільки приблизно отримує в середньому музикант в консерваторії? Пробач, філармонії. Філармонія? Ну там же категорія друга, ну, приблизно. Перша. Там, приблизно. Які цифри? Просто щоб люди розуміли, ну, про це. В середньому 1025, напевно. Угу. Десь так. Ну, тобто, таке. Не найбільші гроші в цьому світі, я б сказав. Ну, так, ну, але ж ми маємо халтуру, ми маємо... Да, але ж, дивіться, як, знову ж, та ж ситуація. Да? Якщо ти можеш, якби, там, регулюватись, да? У нас була там можливість якось там... Цю програму ти граєш, цю ти не граєш, там, ще ти... І, ну, ти встигаєш кудись на халтуру, кудись там збігати, там, туди-сюди. От, тепер філармонічні музиканти нічого не встигають, тому що в них... Постійно концерти. У них постійна репетиція, постійний концерт і постійно ти зайнятий. Ти хоч в одну пісню, але ти повинен зіграти. І все одно це, виходить, ти півдня, ну, якби, і все. Вбив теж. Да, ну, тобто, да. Ситуація досить неприємна, і вона якась дивна, і, ну, а смисл на межі абсурду. Який в цьому смисл? Гроші економити чи що? Я не знаю, ніхто не знає, в чому смисл. Причому вони це декларують, що ми зараз ми розробляємо нову, значить, оцю от стратегію, і ми будемо флагманами, це візьмуть на озброєння всі заклади в Україні. Ну, тобто, повна ерунда. Ну, це, наприклад, у нас в оперному театрі ж така ж сама тема. Я ж не всі вистави граю. І це, в принципі, нормально. Ну, є якийсь репетиційний процес, є якийсь репертуар певний, да? Хтось грає одні вистави, хтось грає інші. Особливо це стосується солістів, там, ті, що духові інструменти. Ну, ти ж не можеш знати весь репертуар. Ну, так? Звісно. Ні, ну, можеш, напевно. Ну, можеш, але це якби неприродно. Є все-таки декілька солістів, і вони ділять між собою репертуар, і це нормально. Вони можуть себе заміняти один одного, але ж грати все. Нереально. Так, добре, давай тоді ще піднакинемо на вентилятор. Опять же, повернемося до тієї теми, про яку ми з тобою тоді ще в грудні говорили. Це, звичайно, тема консерваторії, яку я сьогодні вже тричі намагався назвати замість філармонії, щоб просто ви розуміли культурний рівень ведучого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який я долбодять, але ви будете праві. Одразу піддержу. І ще напишіть: Буткевичу, нема такого слова українського, як піддержую. Це неправильно так казати. Я тобі скажу, що я колись їхав в таксі, от, і мені таксі, причому такий вже поважного віку був таксіст, і він мені розповідав, що йому дівчина призначила побачення біля філармонії, він перепутав, пішов до консерваторії, а тоді ж не було мобільних телефонів. Тому це важливо знати все-таки філармонія, чим відрізняється від консерваторії. Ну просто я тобі поясню, в моєму випадку це просто тому, що це дань сталі ідіомі про консерваторії, яких є дуже багато журналістів, але я не буду їх всі говорити, бо вони всі глибоко нецензурні. А Нацрада бдіт. Бдіт? Я знаю, що вона бдіт. Вона як суслік. Ми її не бачимо, але вона є. Я знаю це. Да. Але, повертаючись до дійсно консерваторії, і той конфлікт, який там продовжується, і мені здається, в дуже непогане русло йде. Тобто мова йде про що? Про те саме, що Київська консерваторія носить ім'я Чайковського. І керівництво, і, скажімо так, певна частина колективу навідріз відмовляються прибрати ім'я російського композитора, придумують будь-яку чуш, розказують, що він був насправді українець, і він сюди в Україну хотів їхати. Ну, тобто, ви розумієте, Чайковський один з символів, повторюся, російської культури, такої, знаєте, імперіалістичної, великої, шовіністичної, це у нас, виявляється, українець. От, насправді, як вже багато разів пояснювали в цій студії, пані Корчова, і Антін, і багато хто решта, питання, як завжди, в баблі. Питання в тому, що наша київська консерва має партнерські, дуже вигідні для неї стосунки з китайською там якоюсь, я, вибачте, не знаю ці назви міста, не суть важливо. А для китайців надо ж, як говориться, якщо на Москву денег нет, значить, надо їхати туди, де теж називається Чайковський. І взагалі російська культура їм понятна, тому надо, щоб воно було от. Але проблема в тому, що навколо цієї от історії з баблом кучкується реально протовата, я вважаю. Тобто люди, які дійсно насправді не хочуть українізації, які все одно намагаються зберегти все це лайно. І я бачу, як зараз з консерваторії пішов відхід великої кількості нормальних викладачів, які боролись з цим і нічого не змогли добитися, не пробили. Мінкульт розводить руками, каже, а ми тут ні при чому, ми нічого зробити не можемо і так далі. Що ти про все це думаєш, знаєш, чуєш? Розказати. Ну, ми ж про це вже, по-перше, говорили, а по-друге, там просто новий віток стався. Да. Вони, значить, замовили в... Як це називається? Аудит? Ні. Китайських студентів? НАН, як це? Академія наук. В Академії наук вони замовили, значить... Консерваторія замовила. Да, замовила аналіз. І значить, в Академії наук зробили генетичний аналіз творчості Чайковського. Ще раз. Генетичний аналіз Творчості Чайковського.
І ви ще Оксана Лісового. Ще раз. Я, подожди, я згадав, мені один це розказував на репетиції якось, але ще раз, друзі, ви просто вслухайтесь. От як вам словосполучення? Генетичний аналіз творчості. Як можна генетично досліджувати творчість? Генетика — це біологія, твою мать! Вибачте. Так. Вот. Генетики твою дивізію. Експертна комісія, це є в інтернеті, можна подивитися цей документ. Вот. Експертна комісія постановила, що на генетичному рівні творчість Чайковського суто українська. Українська. Вот. Ну і якби ясно, що тут слів немає. А хто, який це відділ НАН це робив? Ой, я чесно не знаю. Це треба в інтернеті подивитися. Це прям, я мені здається, можна на Нобелівку подавати. Да, да. Генетичний аналіз творчості. Вот. І при цьому всьому, розумієш, якби, в чому парадокс заключається? В тому, що вони топлять за Чайковського, да? Але вони зовсім якби, не продавлюють. Тобто, ця ситуація вона знаходиться в такому певному вакуумі. Тому що якщо ви головний вуз країни, да? Якщо ви топите за те, що Чайковський – український композитор, То давайте лобіюйте, щоб в філармонії звучав Чайковський як український композитор, та в оперному театрі нехай звучить Чайковський, це ж український композитор. Чілкунчик, вот. Да. Але вони цього не роблять, чомусь. І ця вся історія, вона залишається в консерваторії, якби вони живуть в своєму такому мірку, який вони собі самі вигадали. Вот. І от за допомогою таких от генетичних всяких аналізів і всякої іншої маячні, вони намагаються втримати цю ситуацію якби під своїм контролем. Ну, так. І поміняти це ніяк неможливо. Ну, поки що ні. Це ж треш. У нас же є закон про декомунізацію. Дивися, а тепер важливий момент. У нас тепер є закон Верховної Ради. От тут був в студії недавно Вадим Пазніков, який у нас займається декомунізацією, деколонізацією професійно, так би мовити. Де у нас чорним по білому написано, що у нас не мають бути більше неймінгів не тільки радянських назв, але й будь-яких російських і на рівні Російської імперії і так далі. Чайковський є визнаним діячем часів Російської імперії, росіянином. Тобто, по ідеї, згідно закону, його треба прибирати. Чи всі ці істоти будуть розказувати, що он же українець по генетичному аналізу творчості, чи що? Поки що це все тримається, вся ситуація на тому, що у Національній академії є це самоврядування, і все. І ніхто не може їм нічого наказувати. Це треба їм змінювати статут. На загальних зборах. Ну, от так це виглядає. Так, чекай, окей, хрін би собі з ним темнан, а консерва? У них так само, да? Ні, так от у самого консерваторії, Національна академія, консерваторія, да. У них самоврядування, їм треба змінювати статут. Щоб поміняти назву, треба змінювати статут. А це робиться тільки на загальних зборах. І все. І дуже цікава ситуація. Дивись, наприклад, в консерваторії, да, вони обирають собі ректора. Да? Mm-hmm. Тобто колектив голосує, там у них вже було тоді такі досить цікаво це все тоді відбувалося. Вот. А от, наприклад, в таких закладах, як оперний театр, ми ж не маємо ніякого права голосу. Навіть коли буде у нас конкурс на посаду генерального директора, та, від колектива, від всього, там скільки у нас там, 1400 працівників в оперному театрі. Так багато, нічого собі. Да. Ну, там же персонали, все-все-все. Ну, от. У нас буде всього 3 представника з 9. А решта? Троє з міністерства, по-моєму, і ще троє звідкись там, чи незалежних, чи я не знаю цих механізмів, але суть в тому, що із 9 буде всього 3. І від колективу теж, ти ж розумієш, виборка, да? І ми ніяк не можемо впливати на цю ситуацію. І така ганебна ситуація в консерваторії із-за того, що у них виборча, да, така от посада. От. А у нас ганебна ситуація, тому що у нас не виборча посада. І як цим жити? Я, чесно кажучи, знаєш, іноді просто буває таке, що... Думаєш, не твою професію? Просто незрозуміло, куди це все приведе. Це ж так не має бути. Це треба якось... Нема слів. Фіксити, так. Да. Слухай, хорошо, окей, давай ще до одного болючого питання перейдемо, яке ми там з тобою за кулісами дуже багато разів обговорювали. Це питання взагалі того, хто лишиться в країні, скільки музикантів вже поїхало. Тобто, ми послухали прекрасну. Я ж кажу, я не втомлююсь розказувати про господина Ткаченка, тому що це просто унікальний діяч, чесно, просто унікальний. Тобто людина, яка все своє свідоме життя була медіаобслугою одного з найбільш одіозних, я би сказав, олігархів українських, Коломойського. Саме ця людина була призначена міністром культури,
І ця людина, здається, перенесла все найгірше, що він зробив свого часу на каналі 1 плюс 1, який він перетворив просто таки на рупор безкультур'я, я би сказав, насправді. От реально такого гримучого безкультур'я. Саме той канал, до речі, і господин Ткаченко, сумрачний геній якого породив оцей термін, на який чомусь постійно ображаються всі жінки з ім'ям Антоніна. Я пояснюю, друзі, це не ви погані Антоніни, це канал 1 плюс 1, їх рекламний відділ, назвав свою аудиторію теплу чомусь Антоніна. То це жінка за 40, вона розлучена, у неї не дуже високооплачувана робота, вона багато проводить дома, готує, їй треба сентименталочка, потупіє і емоцій побольше. І щоб не думала, я не жартую. От, і мене таке враження, що ці Антоніни тепер мають бути і в культурі, ну, типу, для Ткаченка. Він десь так і ставиться до всіх культурних. А Антонінами мають керувати свої людішечки, які тупі і дуже контролюємо. Якщо треба денюжку, треба поміщення, треба поміщення. І щоб не гавкав, головне. Ну, я не знаю, мені здається, от менеджмент якось дуже чітко складається на всіх тих кейсах, які ти розказуєш. Ну, поки вони нас не чіпали, все було більш-менш. А тепер от вони потихеньку добралися вже і до музичної сфери. Тому що раніше все виглядало так, типу, щось добре сталося, вони до цього примазуються, типу, вони мають до цього стосунок. Щось там погане сталося, ой, ми до цього не маємо стосунку, це якісь там їх справи. От. А зараз вже ну, дуже багато театрів з цим стикнулося, я так розумію, що вже ну, драматичних. От. Тепер дійшло вже до, якби, до сфер таких уже от, філармонія, оперний театр. Ну, подивимось. Окей, ну а тепер от я хотів би ну, цю дуже болючу тему про те, скільки людей поїхало, хто лишиться, хто не полишиться, що у нас взагалі з музичною школою в цілому відбувається. Чи не станеться у нас така історія, як з наукою, де у нас цілими науковими колективами люди, ну, жінки в основному виїжджають, а вони не були науковицями, тому що, вибачте, за ті гроші, які платили науковцям, могли працювати тільки жінки, якщо у них були чоловіки, і їх влаштовувало такий варіант, що жінка працює, але особливо грошей не отримує. Ну це ж правда, друзі. Подобається вам це, не подобається. Це не сексизм, це реальність. Ви можете піти і спитати будь-якою сім'ю науковців. А що з музикою? Ну, як? Ситуація погана, дуже погана. Тому що музикантів дуже багато виїхало. І з-за цього от скандалу тоді, от, що ми минулого разу обговорювали, да, тепер багато людей навіть бояться просто повертатись, тому що вони не знають, що їх очікує. А, що типу під суд підуть? Ну, щось таке. Все почастіше міністр внутрішніх справ таке ляпав язиком, тоді, звісно. Ну, от. Але... І ти ж бачиш, що такі от ситуації, як з філармонією, наприклад, що тебе заганяють в стойло просто, там, і ти маєш норму виконувати, як в колхозі. Ну, якби люди ж це теж бачать, і це доноситься і туди, і всі ж спілкуються між собою. І, якби, ну, бажання повертатись на що? На отакі умови, ну, я не думаю, що буде сильно таке бажання. От. І плюс нема, ну, якби в цій царині академічної музики дуже, дуже слабкий голос оцього якраз патріотично-національного, скажімо так. Та? Ну, тому що нічого ж не робиться в сфері, там, наприклад, тих же оцифровки нот, в сфері формування програм з ухилом в українську музику. Тобто, ну, в принципі, використовують там одні і ті самі, там, мелодія Скоріка, там, да, і так далі, якісь шлягери. От. Є колективи, які займаються, там, да, там, як Київська камерата, наприклад, да, вони суто спеціалізуються на українській музиці, вони тісно співпрацюють зі спілкою композиторів, у них регулярні концерти йдуть. От, композиторів і сучасних, і тих, що нещодавно померли, і тих, що давно померли, ну, якби, там все в порядку. От. Але такої ситуації, як в камераті, ну, в інших колективах немає. Загалом, ну, все обмежується якимись такими речами. І знову ж це підв'язано під ноти. Ну, я б не чув, щоб в оперному театрі шукали партитури, оцифровували їх, там, робили партії, да, чимось цікавилися. Я ж розповідав минулого разу, що ми спустились в бібліотеку, там, де партитури лежать. Я у пані бібліотекарки питаю, скільки разів тут був головний диригент? Вона каже, жодного разу він тут не був. А він уже головний диригент от 12 років чи 13 вже. От. Ну, тобто, от так. А там безліч партитур лежить, які ніхто ніколи навіть не бачив і не чув. Так само ну, не робляться ноти, не робляться записи. Mm-hmm. Не робляться записи, ніхто про це не дізнається, да, нема. Ну, якби реклами жодної немає. Якщо навіть щось там цікаве там десь є, то це якісь приватні ініціативи, у яких немає там великих ресурсів там, і так далі, і так далі. Хоча запит, я думаю, є, і це було б, ну, зараз принаймні, це так точно було б цікаво багатьом дізнатися щось із репертуару. І 17-го, і 18-го, і 19-го, і 20-го століття. От, ну,
Ну, така от ситуація. І люди навіть, які виїхали, ну, це ж не значить, що виїхали люди, які там, ну, не... якби не люблять там країну чи щось таке. Да? Дуже багато людей би, напевно, і хотіли би повернутися і щось тут робити, але ну, умов немає для того, щоб дійсно тут себе почувати якось хоча б потрібним, не то, що там вже забезпечене матеріально, да? Хоча б потрібним. Тому що дуже багато музикантів, з якими я спілкуюся за кордоном, вони просто не бачать сенсу. Ну, якби приїхати, щоб що? Щоб просто ходити на роботу. Ну, якби хочеться ж якийсь там по собі залишити там, да, слід, ну і так далі. Нас же виховували з такою ідеєю, що музикант це не просто так, це ж треба щось робити. От. І от із-за цього, ну, тобто є люди, які принципово вирішують, що вони будуть робити. От є, наприклад, такий композитор. Олександр Чорний. От він зараз заснував центр молодої музики. От, і у них там обмеження вікове, тобто вони співпрацюють тільки з композиторами до 35 років. Я от приймав участь у концерті там пару тижнів тому. От, і він десь знаходить гроші, вони в приміщенні Леся Курбаса це роблять. От, і є якась певна двіжуха, але таких мотивованих людей, які, ну, він тут досить відомий композитор, він співпрацює з Голлівудом, хоча молодий, да, досить. Ну, він, електронна музика там, да, і все. От, але він ще талановитий організатор, але ну, такого поєднання, щоб була людина і талановита в цьому, і в цьому, і в цьому, да, і вмотивована, і якби з бажанням, і розумінням, ну, таких людей досить мало. Треба, щоб була підтримка якась все-таки, ну, з боку держави, хоч якась, а не так, як Міністерство культури заявляє, що вони взагалі ні до чого не мають стосунку і розбирайтесь самі. І ми не формуємо ні програми, ми нічого не робимо. Типу, от якщо вам треба гроші, йдіть в УКФ, там, да, і так далі, і так далі. Ну, така, для чого таке Міністерство культури взагалі потрібне? Я цим питанням задаюся ще там з середини 90-х. Ну, це, ну, в мене, ну, як казав наш спільний знайомий Іван Семесюк, що видавати зарплати оркестрам може і Міністерство аграрної політики. Може. Да. А Міністерство культури, якби, ну, для чого воно існує, ніхто не знає. Ну, просто мені цікаво, окей, а якщо його прибрати, що тоді має бути? Тобто замість нього, чи як це має бути? Просто купа якихось державних агенцій окремих, які займаються там? Ну, для прикладу, в Сполучених Штатах Америки немає Міністерства культури. Ну, це окремо, я розумію. Може, нам не підійде така система, окей, а як в європейських країнах, де більше прийнято бюрократизувати все? Ну, по-різному. У них там просто більше всяких разних інституцій, які дають гроші. Ну, саме головне – це, ну, гроші. Меценатство. Ну, меценатство або певні спільноти. Ну, от Гьоте-інститут видає і у нас гроші. Да? Тобто ти можеш податись і отримати, причому досить легко, в Гьоте-інституті отримати гроші під певний проєкт і зробити його. А от так, щоб от в Україні, окрім УКФ, ну, я не знаю більше організацій. Та УКФ теж зараз. Ну, і його ж теж якби прибили трошки. Да? І саме головне, ну, ідеї, у нас людей з ідеями певними, да? Ну, якимись музичними, театральними і мистецькими загалом, дуже багато. Дуже багато талановитих людей. Чому вони виїжджають? Тому що тут нема грошей. Тут, ну, ти постійно стикаєшся з проблемою, що де взяти грошей під проєкт. І тому, ну, там, наприклад, велика кількість музикантів співпрацює там з Польським інститутом, з Гьоте-інститутом. Це дві такі організації, які дають гроші. От. Хто туди не потрапляє, якщо у них, наприклад, якісь там інші проєкти, там, і не пов'язані ні з поляками, ні з німцями, ну, вони стикаються з проблемою, що, в принципі, грошей взяти ніде. Нема звідки. Ну, так. Да. А закон про меценатство у нас не прийнятий, і так далі, і так далі. Купа цих всіх проблем. Так само, як у нас немає якихось приватних людей, які би спонсорували державні. Ну, наприклад, в Європі досить часто приватні меценати спонсорують і якісь державні установи. Так само. Угу. От. І я коли працював в Камераті Балтіка, у них навіть там раз, там, напевно, якийсь період є зустріч з меценатами. Вони там сідають десь в ресторані за стіл, спілкуються з цими людьми похилого віку, які дають гроші на те, щоб це існувало. І все. Ну, це нормальна така практика. От. А у нас, ну, я такого нема. Тобто ти пропонуєш, грубо кажучи, прибрати Міністерство культури. Давай. Ні, ну це би було б чудово, звісно, якщо б його не стало. Ну окей, от тобі вже завтра виходить указ президента, нема Міністерства культури. Як буде втворичити все і про те, що ми говорили? Ну, це ж знову, комусь треба, ну, передати оці грошові потоки, щоб просто утримувати це все. Ну просто, розумієш, ну от як я бачу ситуацію? Я не зовсім там розумію, якби всю подноготну, да? Але по великому рахунку, Міністерство культури – це такий, якби, проміжна ланка між
між всіми інституціями, які є в країні, яка отримує гроші на баланс, і розподіляє їх. Все. Ну, іншої функції у них немає. Ну, так такий же орган бюрократичний потрібен якийсь чи не потрібен? Ну, просто який розподіляє гроші, ну це Міністерство фінансів може робити. Ну, окей, я з тобою погоджуюсь, але просто, ну, окей, це ж, ну, є ж поняття культурна сфера, правильно? Ну, так, воно є, але ж воно ніяк не регулюється. Я ж тобі знову, повертаємося до інтерв'ю з пані Галиною Григоренко. Вона каже, ми ніяк не можемо впливати. Тобто, вони не впливають навіть на національні колективи. Я написав минулого року, якраз там десь в травні, статтю про оперний театр, де просто я взяв назву і проаналізував просто з точки зору назви репертуар театру, да? От національний. Да? Скільки національного? Ну, там дві вистави національних у нас, там три. Ще там пару балетів є, там чотири, там п'ять вистав. Да? Але ж це мало. Ну, загалом репертуар театру там 50 творів, наприклад. Да? Із них 5 – це українська музика. Ну, що це таке? І це національний? Ну, ні, не національний. Імені там Тараса Шевченка. Останній концерт присвячений творчості Шевченка, наприклад. Да? Ну, у нас національна опера імені Тараса Шевченка. Був, коли був ювілей, там ще там, в 9-му чи в 10-му році, коли там десь давно-давно-давно, чи в 7-му. От, був такий великий концерт, присвячений там Шевченко, да? А більше нічого. У нас є одна вистава там Люлея, яка йде раз на рік в день там, 9 березня. Ну, да. От, і ставлять просто, щоб, ну, це, щоб було. Щоб було. Ну, як було. Шевченко? Окей, Шевченко. Ну і так далі, і так далі. У нас пам'ятник Лисенко у нас стоїть прямо біля театру. Біля, От. У нас якби Лисенко, ну, Наталка Полтавка. І то там музики Лисенка залишилось мало, тому що Скорик це все переробив. Ну і от така от історія. От. А у Лисенка була не одна опера, і не дві, і не три навіть. Да, грустненька і невкусненька, я би так сказав, те, що ми слухаємо. Головне, вже чесно кажучи, от скільки я працюю журналістом, ця розмова йде. Треба щось робити. Ну, ні, ну, так, причому, ти знаєш, ну, якщо проаналізувати, наприклад, взагалі ситуацію от по світу, та, є дуже мощний аутентичний рух. Та, тобто зараз, ну, це вже просто окремий вид індустрії. Та, старовинна музика, виконана там, на інструментах, там, з певним чином там, виконання і голос, там, і все. От це одна історія. Інша історія, там основний там, класико-романтичний репертуар. Да? Є музика там, другої половини 20-го століття і сучасна. Є переосмислення репертуару класико-романтичного з точки зору іншої там, режисури. Да? І так ти дивишся, що таких от, ну, напрямів, їх дуже багато. Можна було б все це... І це все можна, в принципі, якось поєднати в одному, там, да? Ну, в одній будівлі у нас там, в той же національній опері, але тоді треба, ну, щоб на кожен напрямок були люди, які цим займаються профільно. Да? Ну, щоб було окремо там такі, ну, люди, окремо такі. От. Але ж все закінчується, всі ці розмови тим, що а у нас мало грошей, ми от робимо так, як ми робили от, по старинці, і все класно, і люди ходять. Да, і все, і ну, це все нікому не потрібно. І тобто, і я впевнений, що навіть коли буде проведений конкурс там на генерального директора, да, основна задача творчого колективу, тобто головних там режисера, хорміста, там, просто знайти таку людину, з якою просто всі домовляться, і все буде знову, як було. Як завжди. Да, і отак. Який прекрасний висновок, друзі. Антін Жуков, культуртрегер і контрабасист. Все буде погано, судячи з усього, а може і ні. Побачимо. До зустрічі.